Вітаю всіх поціновувачів справжньої автомобільної класики. Сьогодні ми розпочинаємо велику подорож у часі, щоб детально вивчити один із найбільш впізнаваних силуетів в історії людства. Наш герой – Chevrolet серії 210, випущений у 1957 році. Щоб зрозуміти, чому ця машина стала культовою, ми маємо повернутися в атмосферу Америки середини 50-х років. Це був час неймовірного оптимізму. Економіка зростала, люди купували будинки в передмістях, а кожна сім'я мріяла про новий блискучий автомобіль. У 1957 році компанія General Motors вирішила зробити ставку на дизайн, натхнений авіацією та початком космічних перегонів. Модель 210 займала особливе місце в ієрархії Chevrolet. Вона була золотою серединою між максимально простою моделлю 150 та дуже дорогою Bel Air. Давайте детально зупинимося на тому, що робить 1957 рік таким особливим. Це був останній рік випуску так званої серії Tri-5. Дизайнери під керівництвом легендарного Харлі Ерла створили щось неймовірне. Погляньте на передню частину автомобіля. Масивна решітка радіатора, яка тепер займає майже всю ширину бампера, створює враження стабільності та потужності. Хромовані кулі на передньому бампері, які в народі називали дагмарами, нагадують носові частини реактивних літаків того часу. На капоті ми бачимо два характерні виступи з хромованими вставками. Це не просто прикраси, це символ швидкості. Навіть коли машина стоїть на місці, здається, що вона летить крізь простір. А тепер зверніть увагу на фари. Вони глибоко втоплені в крила, що створює характерний погляд, який неможливо переплутати ні з чим іншим. Окремо варто сказати про бокову лінію кузова серії 210. На відміну від Bel Air, де бокова панель була повністю заповнена алюмінієвою вставкою, модель 210 мала більш лаконічну, але не менш стильну тонку хромовану лінію, що плавно спускалася від заднього крила до середини дверей. Це створювало візуальний ефект легкості. У ті роки конкуренція з компанією Ford була запеклою. Chevrolet мав запропонувати щось, що змусило б покупця забути про все інше. І саме 1957 рік став тріумфом. Кожна деталь, від ковпаків на колесах до емблеми на багажнику, була продумана до дрібниць. Навіть механізм відкривання капота та ручки дверей були зроблені так, щоб дарувати відчуття якості та надійності. У першій частині нашого огляду ми також згадаємо про те, як модель 210 стала популярною серед молоді та вуличних гонщиків. Завдяки меншій вазі порівняно з люксовим Bel Air та можливості встановити потужні двигуни V8, ця машина стала фаворитом на світлофорних перегонах. Це був справжній маселкар ще до того, як цей термін офіційно з'явився в мові. Ми продовжуємо наш детальний розбір, і далі ми перейдемо до серця цього звіра, його технічної частини та легендарних двигунів. Але перед цим важливо зануритися в кольорову гаму. У 1957 році Chevrolet пропонував неймовірну кількість варіантів фарбування, включаючи двоколірні комбінації, які підкреслювали складну пластику кузова. Наш екземпляр зберіг свій автентичний відтінок, який під прямими променями сонця виглядає так само яскраво, як і 70 років тому. Серце звіра та технічна досконалість. Переходимо до найцікавішого, того, що приховано під цим величезним сталевим капотом. У 1957 році компанія Chevrolet зробила справжню технічну революцію, запропонувавши водіям потужність, яка раніше була доступна лише власникам дорогих спортивних авто. Основним двигуном для серії 210 став легендарний V8 Small Block. Його об'єм складав 4,6 літра, що в американській системі вимірювання дорівнює 283 кубічним дюймам. Цей мотор став точкою відліку для цілого покоління двигунів General Motors. Він був компактним, надійним і мав колосальний потенціал для тюнінгу. Але головною сенсацією 1957 року стала поява системи механічного впорскування палива під назвою Ramjet. Це була технологія майбутнього.
Уявіть собі, 70 років тому звичайний серійний автомобіль міг видавати 1 кінську силу на кожен кубічний дюйм об'єму. Це означало рівно 283 кінські сили. Для порівняння, більшість європейських машин того часу ледь досягали позначки у 60 або 80 сил. Проте система Ramjet була дорогою і складною в обслуговуванні, тому більшість покупців моделі 210 обирали перевірені часом карбюраторні версії. Найпопулярнішим був 4-камерний карбюратор Rochester, який забезпечував чудову динаміку та характерний гуркіт вихлопу, що став візитною карткою американських доріг. Окремої уваги заслуговує трансмісія. У 1957 році клієнт міг обрати 3-ступеневу механічну коробку передач, яку часто називали «3 на дереві», через розташування важеля на кермовій колонці. Але справжнім символом комфорту стала автоматична коробка Powerglide. Вона мала всього 2 передачі, але працювала настільки плавно, що перемикання було майже непомітним. Це створювало відчуття безперервного польоту над дорогою. Підвізка Chevrolet 210 була спроєктована для максимальної м'якості. Попереду стояли незалежні пружини, а ззаду – масивні ресори. Рамна конструкція кузова дозволяла автомобілю буквально ігнорувати нерівності асфальту. Навіть на великій швидкості машина трималася впевнено, хоча гальмівна система на той час була барабанною на всіх 4 колесах. Це вимагало від водія певних навичок, адже зупинити 2-тонний залізний корабель – завдання не з легких. Варто також згадати про систему охолодження та електрообладнання. У 1957 році Chevrolet вже масово перейшов на 12-вольтову електричну систему, що дозволило встановлювати більш потужні стартери та яскраві фари. Це значно полегшувало експлуатацію авто взимку та в нічний час. Для моделі 210 також були доступні опції, які ми сьогодні вважаємо звичними, але тоді вони були верхом розкоші. Наприклад, гідропідсилювач керма та вакуумний підсилювач гальм. Ті, хто замовляв ці опції, отримували автомобіль, яким можна було керувати буквально одним пальцем. У цій частині ми бачимо, як інженерна думка 50-х років намагалася поєднати грубу силу металу з витонченими технологіями. Chevrolet 210 не просто їхав, він демонстрував статус свого власника як людини, яка крокує в ногу з прогресом. Далі ми глянемо всередину салону та дізнаємося, як ергономіка 50-х вплинула на сучасні автомобілі. Інтер'єр, комфорт та магія салону. Ми відкриваємо масивні сталеві двері Chevrolet 210, і перед нами постає справжній шедевр ергономіки середини ХХ століття. Внутрішній простір цього автомобіля – це не просто кабіна, це вітальня на колесах, де кожна лінія підкреслює статус та смак власника. Перше, що кидається в очі, це розкішні дивани. У моделі 210 переднє сидіння було суцільним, розрахованим на 3 дорослих пасажирів. Обивка виконувалася з комбінації високоякісної тканини та вінілу, що було дуже практично для сімейного використання. Кольорові схеми інтер'єру завжди гармоніювали з фарбуванням кузова. Якщо машина була двоколірною зовні, то і всередині ми бачили поєднання тих самих відтінків, що створювало цілісний візуальний образ. Панель приладів у 1957 році була повністю перероблена порівняно з попередніми роками. Вона виготовлена з металу і пофарбована в основний колір кузова, що додавало салону монолітності. Перед водієм розташований величезний спідометр, шкала якого розмічена до 120 миль на годину. По боках від нього знаходяться круглі показчики температури двигуна та рівня пального. Усе це оздоблено великою кількістю хрому, який виблискує під променями сонця. Кермо автомобіля заслуговує на окрему розповідь. Воно має великий діаметр, що було необхідно для легкого маневрування важкою машиною без гідропідсилювача. Тонкий обід керма та елегантне хромоване кільце сигналу робили процес керування схожим на пілотування яхти. Важіль перемикання передач автоматичної коробки Powerglide розташований прямо на кермовій колонці, що звільняло простір на підлозі для ніг пасажирів. Окремо варто згадати про радіоприймач.
У 1957 році фірма Delco пропонувала лампові радіостанції, які мали неймовірно теплий та об'ємний звук. Антена піднімалася вручну, а пошук станції супроводжувався характерним механічним клацанням. Для багатьох американців поїздка на «Шевроле» під звуки раннього рок-н-ролу стала головним спогадом молодості. Система вентиляції та опалення була на диво ефективною. Повітря забиралося через отвори під лобовим склом і розподілялося по салону через систему заслінок. Навіть у найспекотніші дні поворотні кватерки на передніх дверях, які називали крильцями, дозволяли спрямувати потік свіжого повітря прямо на водія. Це був прообраз сучасного кондиціонера, який у ті роки був доступний лише як дуже дорога опція. Підлога в моделі 210 застилалася гумовими килимками або ковроліном залежно від комплектації. Навіть стеля була оздоблена м'яким матеріалом з характерним малюнком. Увага до деталей була феноменальною: хромовані попільнички для задніх пасажирів, ручки склопідйомників з прозорими наконечниками та елегантне освітлення салону при відкриванні дверей. Простір для ніг ззаду вражає навіть за сучасними мірками. Завдяки довгій колісній базі пасажири другого ряду могли почуватися максимально вільно. Це робило Chevrolet 210 ідеальним вибором для довгих подорожей по нових американських автострадах, які активно будувалися в той час. Ми бачимо, що інтер'єр цього авто створювався з думкою про людину. Це був простір, де техніка та затишок поєднувалися в ідеальних пропорціях. У наступній, заключній частині ми поговоримо про те, як цей автомобіль став об'єктом культу для реставраторів та як він виглядає в сучасному світі тюнінгу та рестомодів. Культурна спадщина, реставрація та друге життя. Ми підходимо до завершальної частини нашої розповіді про Chevrolet 210 1957 року. Сьогодні цей автомобіль – це набагато більше, ніж просто засіб пересування. Це справжня капсула часу, яка дозволяє нам доторкнутися до золотої ери автомобілебудування. Чому саме 1957 рік став таким культовим? Відповідь криється в обмеженому тиражі та унікальності дизайну, який більше ніколи не повторювався. Вже у наступному, 58-му році, Chevrolet радикально змінив зовнішній вигляд своїх машин, зробивши їх ширшими та важчими. Тому модель 210 57 року залишилася в пам'яті як вершина елегантності та гармонії ліній. Сьогодні навколо цієї моделі існує ціла індустрія. Власники таких авто поділяються на два великі табори. Перший – це прихильники суворої автентичності. Вони витрачають роки на пошук оригінальних гвинтиків, правильної тканини для обивки сидінь та заводської фарби тих часів. Для них важливо, щоб машина виглядала і їхала точно так само, як вона виїхала з воріт заводу в Детройті 70 років тому. Відновити такий екземпляр – це справжній подвиг, адже вартість оригінальних хромованих деталей може сягати $1000. Другий табір – це фанати рестомодів. Вони зберігають класичний кузов 1957 року, але повністю змінюють технічну начинку. Під капотом замість старого смолблока з'являються сучасні двигуни серії LS з електронним упорскуванням палива, потужністю 500 або навіть 600 кінських сил. Старі барабанні гальма замінюються на потужні дискові системи, а підвіска стає пневматичною, що дозволяє машині буквально лягати на асфальт під час виставок. Це поєднання класичного стилю та сучасного комфорту робить Chevrolet 210 ідеальним автомобілем для щоденних поїздок у сучасному трафіку. Chevrolet 210 також став зіркою кінематографа та поп-культури. Ми бачили цей силует у десятках фільмів про 50-ті роки, він став героєм пісень і символом свободи. Його впізнаваний профіль з плавниками став синонімом американської мрії. Навіть сьогодні, коли такий автомобіль з'являється на дорозі, він збирає натовпи людей, які хочуть сфотографуватися на фоні цієї сталевої легенди. Окремо варто сказати про спільноту власників. У всьому світі існують клуби любителів сімки, де люди діляться досвідом ремонту, допомагають знайти запчастини та організовують грандіозні автопробіги. Це справжня сім'я,
об'єднана любов'ю до металу та історії. Завершуючи наш детальний огляд, хочеться підкреслити, Chevrolet 210 1957 року – це доказ того, що справжня краса не старіє. Незважаючи на появу електромобілів та складних цифрових систем, прості та чесні форми цієї машини продовжують надихати дизайнерів та інженерів. Дякуємо, що пройшли цей шлях разом з нами. Пишіть у коментарях, який колір для цієї моделі ви вважаєте найкращим – класичний бірюзовий чи радикальний чорний. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розповіді про легендарну техніку. До нових зустрічей!